органа сенсум або сенс-орган. Ви пам'ятаєте, що це одна із складових інтегруючого апарату другого, куди входить нервова система, органи чуття і загальний покрив. В свою чергу, органи чуття, вони не тільки органи, так, а і анатомічні утвори, за допомогою яких нервова система отримує подразнення із зовнішнього середовища, а також від органів. Від органів власне тіла, і плюс вона, звичайно, буде сприймати ці подразнення у вигляді відчуття. Є таке поняття, як подразники, вони поділяються на хімічний, хімічний, світловий. Ну, зрозуміло, механічний орган шкірного чуття, орган слуху і статичного чуття. Отут якраз орган слуху і статичного чуття, як кажуть, присінково-завитковий нерв і, як кажуть, не тільки орган слуху, а і вестибулярний апарат повинен працювати. Так? Хімічний – це орган нюху і смаку, тобто тут вже повинні бути хімічні молекули, які будуть безпосередньо працювати в форматі взаємодії з рецепторами. Так? Ну і світловий – це орган зору. Світловий подразник, який, знову ж таки, подразнює рецептори, і там вже відбуваються певні хімічні реакції. Що говорити про те, які є такі от узагальнення і, так би мовити, моменти для взаємодії, то органи чуття, вони поділяються на орган нюху, око та додаткові структури утворів, вухо або орган слуху та рівноваги, навіть більш коректна така назва буде. От, орган смаку і загальний покрив – це шкіра, як ви пам'ятаєте, її зараз відокремлюють, класифікуючи орган загальний покрив – це шкіра та грудь. Ось також ми про це сьогодні також згадаємо з вами. Значить, рецептори, вони за характером відчуття теплові, холодові, болові, за природою адекватного подразника, ви бачите їх класифікацію, за місцем розташування, за відношенням до однієї або декількох модальностей, мономодальні і полімодальні. Ну і в залежності від джерела подразнення можуть бути контактні та дистантні. За порогом подразнення низькопороги, високопорогові, за швидкістю адаптації та дії подразника, ті, що швидко адаптуються, ті, що повільно адаптуються, і ті, що взагалі не адаптуються. Так? За відношенням до різних моментів дії подразника, вмикачі-вимикачі і on-off або вмикачі-вимикачі одночасно. І за механізмом виникнення збудження первинно чутливі та вторинно чутливі. Кожен з органів чуття є частиною аналізатора, який за Павловим складається з трьох частин. Це периферійна частина, кондуктор-провідник, кірковий кінець аналізатора, нейрони проєкційних зон кори головного мозку, це зорові, слухові і так далі, де відбувається аналіз та синтез отриманих відчуттів. Що говорити про аналізатори, ви пам'ятаєте, що є загальні принципи будови, це багатокомпонентність, багатоканальність, різне число елементів у сусідніх компонентах. І основні функції – це виявлення сигналів, розпізнавання сигналів, передача і відтворення сигналів, кодування інформації, детектування знаків, впізнання образів. Ну, ось такі от схеми існують різні. Я б хотів би, щоб ви намалювали 5 органів чуття. От, домашнє таке завдання, так? Надіслати, як кажуть, ваше бачення 5 органів чуття. Є дуже багато різних схем. Спробуйте це відтворити. Не обов'язково, щоб так воно було, як кажуть, тут з ніжками, так? Ну, але це для того, щоб творчо підкреслити. Взагалі, 5 таких відчуттів, які існують, їх класифікація, так? От, але взагалі 95% інформації – це тисяча відчуттів за одну хвилину. То тут і внутрішні, і зовнішні відчуття, і думки – це також працює. Що говорити про локалізацію функцій в корі півкулі великого мозку, то ви пам'ятаєте, що є так звана смакова,
зона, нюхова зона, далі зона внутрішніх органів, зона рухова або моторна, передцентральна звивина, там, де локалізується велика кількість клітин Беца, зона шкірної чутливості або відчуттів на шкірі, так? Зорова зона – це кірковий кінець зорового аналізатора, ну і слухова зона або аудіальна. Тобто завдяки порівнянню, наприклад, тут 5, а тут уже більше, тут вже навіть 7, так? Тобто тут і пропріорецепція, і інформація у внутрішніх органах за допомогою, як кажуть, аналізу, можна розуміти, ну, приклад такий, шлунок наповнений чи пустий. Наповнений шлунок, він буде, відповідно, завдяки проприй рецепції, відчуття наповнення шлунка, от, воно, як кажуть, може навіть аналізуватися мозком. Ну, якщо говорити про першу таку частину так званих органів чуття, в свою чергу, то це частина, найбільший орган в тілі людини, це, звичайно, шкіра, так? Саме шкіра, вона, звичайно, має певну пошаровість, так? Це епідерміс, дерма, підшкірно-жировий пошарок, ось там велика кількість рецепторів різних залоз, які виділяють не тільки під, але і слину, кажу слину, так, під, сальні залози для того, щоб зволожувати і забезпечувати, як кажуть, специфічність функції. Взагалі на 7 сантиметрів кубічних людської шкіри міститься 19 мільйонів клітин, 625 потових залоз і 90 сальних. Крім того, є волосяні фолікули, як ви розумієте, ці волосяні фолікули, наприклад, також відіграють велику значну роль, по ним будуть проходити різні такі, знову ж таки, секрети цих залоз. Але якщо говорити про функції шкіри, то це і водонепроникність, і антибактеріальна, і протигрибкова, еластична, гладка, чутлива, самовідновлююча, здатна всмоктувати. Шкіра, вона пориста, самозмащувальна, виробляє вітаміни, пахучі речовини, може розпізнавати температуру, вібрацію і тиск. От. Якщо схематично, епідерміс, дерма і підшкірна клітковина, то черговий епідерміс, роговий, розковий шар. Ну і, як ви бачите, роговий шар – це смертвілі, зроговілі клітини. Ростковий шар – це клітини, які діляться, тобто постійно самовідновлення відбувається, як ви розумієте. Сполучна тканина з рецепторами, кровоносними, лімфатичними судинами, волосяними сумками, сальні залози, потові залози, ось, ну і підшкірно-жирова клітковина. Тут важливий, звичайно, момент розуміння ділянок тіла людини. От, якщо говорити про самостійну роботу, то на перших сторінках, якщо ви опрацьовували на початку, як кажуть, ділянки тіла людини, повторіть їх. От, якщо вони додатково до кінця не оброблені, то спробуйте це доробити і всі ділянки чітко розрізняти. Звичайно, шкіра, вона має ще і такий естетичний вигляд, як і в чоловіка, так і в жінки. Це форми, які підкреслюють певну загальну таку зовнішню будову. От, ну, якщо проговорити про чоловіка, то є два методи, так, для того, щоб змінити свою форму. От, ну, крім того, крім, наприклад, рідин, які можна вживати, це і має велике значення і, як кажуть, розуміння того, що найкращий догляд за шкірою – це дотримання певних правил для того, щоб організм був здоровим. Ну, якщо говорити, знову ж таки, як на шкірі є ділянки, точно так же ви чітко пам'ятаєте, що дистальний – це віддалений від тулуба, проксимальний – ближчий від тулуба, є поперечні частини, от, є фронтальний або лобовий, потиличне поняття.
черепний, дорсальний, вентральний. От, якщо говорити знову ж таки про дорсальний, вентральний, тут дуже часто використовують передній або задній. Але якщо той же стовбур мозку, то там все-таки є вентральна і дорсальна поверхня, тобто, тому що там під кутом вона розташована, і це також дуже важливий такий нюанс. Ну, температура тіла в нормі, як ви розумієте, вона чим глибше, тим, так би мовити, вище, але вона залежить від того, звичайно, наскільки метаболізм в тілі людини буде характерний. Ну, якщо, знову ж таки, говорити про дистальні частини кінцівок, це про кисть і теж, в тому числі про стопу, вона має здатність ну, пітніти. Це, знову ж таки, залежить від і психоемоційного стану, і від певних характеристик, з чим взаємодіє шкіра. Ось це також треба пам'ятати. Загалом, якщо говорити про шкірну сенсорну інервацію тіла людини, є таке поняття як дерматоми. Якщо так на англійській, то це ще їх називають зебрамен. Зебра, якщо чорно-білим зобразити через одну от, цю ділянку інервації на шкірі, вона також є важливою для того, щоб розуміти, наскільки посегментно, так? Тому що ми пам'ятаємо, що є сегменти спинного мозку, і ці сегменти мають відповідно певну інервацію, в тому числі шкірну. Спинномозковий нерв віддає певну чутливу інервацію, яка буде забезпечити інервацію шкір. От. Ну, а якщо говорити про локалізацію центрів кори півкулі мозку, то це, наприклад, буде гомункулус, таке поняття. Це такий умовний вигляд чоловічка, який характеризує те, як у ділянці кори зацентральної, так, чутливість зацентральної звивини буде локалізована певні функції в певних частинах цієї зацентральної звивини. От, тобто ви бачите, яка велика кількість, який відсоток приділяється, наприклад, ділянці кисті, ділянці губ, язика, те, що має контактувати і так далі. Ну, тут, наприклад, показана вже зовсім інша сторона, це, наприклад, стопа, і там є поняття того, що там навіть в деякій мірі можна впливати на певні внутрішні органи. Ну і ось ця картинка, яка характеризує найпоширеніші місця утворення чого, як ви думаєте? Якщо це дорсальна поверхня, тобто це задня, так, поверхня, це передня. Ну і тут по бокам вушні раковини, плечовий суглоб. Це, тобто, ці місця, які що роблять? Контактують крила клубових кісток, великий вертлюх, вони можуть контактувати з чим? Навіть з поверхнею м'якого, як кажуть, ліжка, але це місця, де можуть на потилиці, наприклад, на лопатці, ліктьовий суглоб, крижова кістка, сідничі груди, п'яткова кістка. Це місця, де що пролежні, абсолютно вірно. Тобто це місця, де можуть утворюватись пролежні, і про це також треба пам'ятати, що це ділянки, які контактують із поверхнею, де перебуває людина, і профілактика таких утворень, вона також є дуже важливою. Ну, якщо взагалі говорити про шкіру, то ну, гарну шкіру як результат праці і здорового способу життя, ну, тут, наприклад, зрозуміло, що від того, в тому числі, як ви фізично активно працюєте або відпочиваєте, як кажуть, тому що переважно люди розумової праці фізично відпочивають і навпаки, так? Ось це дуже важливий такий момент для того, щоб ви розуміли, що не тільки фізична вправа і правильне харчування, воно дуже важливо в форматі і зовнішньої, і внутрішньої структури. Ну, знову ж таки, якщо ми говорили про шкіру, то частково
Ще раз підкреслю, що шкіра і грудь – це загальний покрив. У жінки, відповідно, ну, тільки один такий акцент поставлю. Дуже важливо розуміння того, що рання діагностика, наприклад, новоутворень на ділянці груді, вона є дуже актуальною, особливо, на жаль, в Україні це рання діагностика, це самодіагностика, наприклад, структур молочної залози, це, наприклад, в молодому віці, так? От, якщо вже говорити про те, ну, це й перед дзеркалом, і є певна послідовність огляду і пальпації цих структур на молочній залозі, якщо після 40 років, то використовують такий метод, як мамографію, це вже таке от додаткове сканування. Ось, і про це також треба пам'ятати. Є такі навіть спеціальність мамологи, так? Тобто це для того, щоб лікувати і профілактику проводити відповідно новоутворень в молочній залозі. Груді, так? Грудь і молочна залоза. От є така, як кажуть, певна колізія, як це правильно називається. Запам'ятайте, грудь, як і в чоловіка, так і в жінки. От, але в груді жінки є молочні залози, ось, і мамма – це грудь. От, мамографія – це, відповідно, дослідження груді. Ну, а якщо далі говорити, то ми перейдемо до такого поняття, як орган нюху. Так? Як ви думаєте, що тут зображено? Що на картинці? Рецептор? Ні, це не рецептор. Ще варіант. Ні, це не нейрон. Це зображення молекули в повітрі, яка має певну характеристику, тобто певний запах. От, така молекула ну, досягає ось таких от рецепторів на відповідно ділянці, яка знаходиться де? В носовій порожнині є рецептори, через які сприймається, попадаючи в носову порожнину, певні відбуваються тут хімічні реакції і переходить до нюхової цибулини. Нюхова цибулина – це ділянка черепної порожнини черепа, це відповідно периферійна частина нюхового аналізатора. А якщо говорити про номер 2, яка це кістка буде там, де є спеціальні дірчасті пластинки, через які проходять нюхові нерви? Хто скаже? Прищічаста кістка, ліміна криброза, осип маєдалі, абсолютно вірно. І саме туди, в нюхову ділянку, попадають ці, як кажуть, нюхові нитки, нюхові нерви. Говорити взагалі, то є 12 пар черепних нервів, і навіть уже коли ви будете розглядати центральну нервову систему і органи чуття, ви повинні чітко запам'ятати, що є певна особливість. Перше їх написання, це ви бачите, римські цифри, так? Для легкого запам'ятовування 12 пар використовуються, можуть використовуватися ось такі схеми. Це 12 пар нетипово написаних арабськими, так, номерами. Перша пара – нюховий нерв, друга – це два зорових нерва, окульомоторіус, відповідно, окороховий нерв номер 3, 4, відповідно, ви бачите, нервус трохліаріс, блоковий нерв, ми ще сьогодні згадаємо про чому він так називається. 5 – це трійчастий нерв, 6 – відвідний, нервус абдуценс. Всі, переважно, оці окорухові нерви, вони походять від назви і пов'язані з функцією м'язів очей, які будуть рухати, ви пам'ятаєте, це 4 прямих і 2 косих, верхній і нижній косий, і 4 прямих, верхній, нижній, присередній, бічний. Ось, відповідно, якщо подивитися на нерв перший, так,
то ви бачите, що ну, це відчуття чого? Запаху. Так. Ось такий метод для запам'ятовування. Оця ж схема, яку ви бачите, так, можна відобразити ось в такому форматі. Ось, знову ж таки, це і сьома пара, лицевий нерв, ви бачите, у вигляді окулярів показано, що на ділянці носа одиниці цього нюхового нерву розташовані зоровий нерв, далі боковий нерв, відвідні – це дужки окулярів. Ось, п'ять – це тричастий нерв, це ділянка лобова верхньої щелепи, нижньої щелепи, десята – це нервус вагус. От, ну, як кажуть, ваш варіант малюнку ось цього або ж ось такого, дуже схематичний, послідовно, також як варіант вітається як фідбек до того, що ви бачите. Значить, взагалі нюхова цибулина – це периферійна частина нюхового так званого мозку або є нюхова цибулина і трактус ольфакторіус – це нюховий шлях. Ось, але, як ви бачите, волокнорецепторних клітин нюхових, вони розташовані в такій ділянці. Ця ділянка в носовій порожнині як називається? Регіо. Так називається регіо ольфакторії. Вся інша ділянка називається регіо респіраторії. Тобто повітря проходить в носову порожнину через ніздрі нарис, попадає відразу в верхній носовий хід, там, де є волокна нервових рецепторних клітин. Відповідно, вони сприймають, чи повітря придатне, так би мовити, хоча б рецепторно, чи там немає токсичних різних речовин, газу і всього іншого, яке буде небезпечне для організму. І таким чином далі робиться вдох. Якщо ж інший формат, тобто в носову порожнину попадає якийсь неприятний, несприйнятний і шкідливий для організму молекули, людина зразу буде намагатися переміститися з цього приміщення в інше, там де або й вийти на вулицю. Ну, знову ж таки, один із варіантів показу 12 пар черепних нервів – це ось такий. Один ніс, ніс показаний, так, нюховий нерв, два ока, окорухові, бачите, трійка прямо починає ніби рухати ці очі, так? Блоковий, є два блока, через які перекидається верхній косий м'яз ока. П'ятірка тут показана взагалі така і з волосячком, носом. Є зуби верхньої, нижньої щелепи і навіть горіх. Хто скаже, чому горіх? Тому що п'ята пара черепних нервів, вона буде інервувати, тут підкреслено, не тільки зуби, запам'ятайте, а й жувальні м'язи. От, ну, знову ж таки, ось ці такі от лінії, це підкреслено, що це буде рух. Шоста пара – відвідний нерв, сьома пара – це лицевий нерв, є такий симптом морковки, будемо потім ще вивчати, тобто буде одна із подальших складових, це черепні нерви окремо, але для того, щоб потім легше було сприйматися, я в деякій мірі вам підкреслюю, як це можна вже сьогодні запам'ятати. Восьма пара – присінково-завитковий нерв, якраз він відіграє функцію в вестибулярний апарат і слух. Дев'ята пара – язикоглотківий, десята – нервус вагус, блукаючий нерв, він найдовший в тілі людини. Ось одинадцятий – додатковий ацесоріус і дванадцятий – під'язиковий нерв. Ну а загалом, якщо продовжувати про саме нюховий аналізатор, то варто підкреслити, що є таке поняття, як такі ось нюхові цибулини. Ці нюхові цибулини, вони розташовані на дистальних кінцях, відповідно, рецепторів нюхових. Ось, і далі імпульс переходить від нюхового нерв, нюховий нерв. Ну, цікавий такий момент, що оці саме біля 20 їх ниток, вони і складають сам нюховий нерв. Ось це вже нюхова цибулина, нюховий тракт, який переводить
для аналізу нюхового такого формату в ділянку лімбічної частки головного мозку. Тобто нюховий мозок і лімбічна частка, вони досить сильно взаємодіють. Щодо поєднання, наприклад, відчуття смаку і відчуття, наприклад, певного запаху, воно, звичайно, дуже важливо. Ну, але тільки одне підкреслю, що орган смаку – це сприйняття, наприклад, кінчиком язика, де є певні рецептори, сприймаються, наприклад, солодке, так? Солоне буде, ви бачите, ви так от по краям більше розташоване, кисле по бокам язика, так? Гірке в ділянці чого? Корень язика. І на основному, на основній частині язика зараз такий п'яту складову, як відмежовують, це такий смак, як умамі. Тобто це смак, який ну, досить таки широко використовується в швидкій їжі для того, щоб забезпечити, ну, як кажуть, подразнення смакових аналізаторів. От. І це переважно продукти, які містять велику кількість глутамату натрію, або ось це Е621. Тобто при споживанні різних довгозберігаючих різних продуктів, зверніть увагу, чи нема такого. Це, знову ж таки, вже доведено експериментами, що це глутамат натрію, він сприяє при надмірній кількості вживання їжі з ним, надмірній масі тіла людини. Ну, якщо говорити про орган зору, ось, можна зробити таким чином, щоб запам'ятати, що зір – це складний фізіологічний процес, який забезпечує визначення світла, кольору, форми, величини, руху, віддаленості, міжпросторових відношень предметів і об'єктів в оточуючому світі. Оце постійне кліпання очима, воно є досить корисним, тому що ось тут зверху над оком знаходиться сльозова залоза, яка постійно виробляє свій секрет. Цей секрет постійно буде зволожувати відповідно сльозову оболонку ока. І це дуже важливо, тому що при зменшенні кількості саме сльози це є небезпечним для зовнішньої структури ока і є таке поняття як почервоніння, потім висихання ока. От, це, знову ж таки, дуже важливо. Будемо ще про це згадувати. Ну, крім того, є внутрішня будова ока, вона досить таки складна, є цілий спеціаліст-офтальмолог, так? От, досить таки цікава професія, тому що, ну, знову ж таки, саме, як ми говорили з самого початку, 95% інформації, біля 90% інформації – це сприйняття саме за допомогою аналізатора зору. От, тобто людина, якщо вона бачить, ви бачите, крім того, в ділянці зорового перехрестя, будемо ще також про нього сьогодні говорити, от, відбувається частковий перехрест, далі проходження до підкіркових центрів зору, а в кінці до кіркового кінця зорового аналізатора, який знаходиться в льобус окципіталіс, це потилична частка. Ну і знову ж таки, використання або ж проблеми із зором, вони пов'язані, ну, перш за все, із різною дисфункцією цих структур ока. А перш за все, око знаходиться в очній ямці, там, де є чотири стінки, як ви пам'ятаєте, верхня, нижня, присередня та бічна, і всі ці складові ви також будете постійно повторювати. Крім того, є нижня очноямкова щілина і верхня, і зоровий отвір зорового нерва, який також має відповідне значення для того, щоб там проходив зоровий нерв. Що є око та структури отворів. Око, відповідно, за допомогою м'язів і підшкірно-жирової клітковини, і нервів, і судин, які будуть знаходитися в очній ямці,
утворюють орган зору. Якщо говорити про, ну, відповідно, рогівку, то вона має певну таку послідовність. Це вже більш гістологічні моменти, але без розуміння тих гістологічних моментів, ну, важко зрозуміти функцію самого ока. Ось, як ви бачите, є епітеліум, і клітина, мембрана Боумана, строма, і ендотелій. Дуже така складна в свою чергу, але дуже важлива будова самого кришталика. Ви бачите, це він хоча й прозорий, але він має таку пластинчасту будову. І крім того, він в похилому віці має здатність ще і мутним ставати, так? От, ну і знову ж таки, тут показано, наприклад, як за допомогою певного різних типів лінз можна коригувати різні типи відповідно порушень зору. Ось, ну, якщо говорити про самі проблеми із зором, то варто підкреслити те, що є таке поняття як міопія, гіперопія, пресбіопія і астигматизм, тобто, ну, оптометрист. Є таке поняття як оптика, так? Класично, зараз практично у всіх таких мережах оптик є такі і спеціалісти, як оптометристи, вони вимірюють певні пристосування за допомогою певних досліджень, характеристику того, що людина бачить, на якій відстані, чи це близько, чи це далеко. Ну і все це пов'язане з тим, що ось це, як кажуть, промінь, який, відповідно, акумулюватись повинен в певній точці, він або сюди не доходить, ось при міопії, або навпаки, він за далі, чим потрібно. Це гіперопія, наприклад, на оці, ну і відповідно будуть при цьому людина, можливо, наприклад, бачить вдаль нормально, а зблизька вона відповідно не може цього робити. Пресбіопія характеризується тим, що ось таке зображення, наприклад, при пресбіопії можна побачити. Ну і в залежності від норми і астигматизму, да, ми можемо бачити, що в нормі концентрація, ну, тобто око, воно взагалі дуже схоже на будову дзеркального фотоапарату, і це має велике значення для того, щоб розуміти, наскільки це важливий і складний такий об'єкт. В нормі, як ви бачите, концентрація пучків повинні попадати в одну точку. От, ну і це залежить від того, наскільки зіниця розширена чи звужена, в залежності від того, в якій формі знаходиться і кришталик, і таке інше. От, а при астигматизмі, ви бачите, порушено таким чином, що це йде розсіювання. От, і відповідно, астигматизм може, наприклад, взагалі порушувати те, як людина бачить. Ось, ну, знову ж таки, курс офтальмології на старших курсах також наявний, але, ну, знову ж таки, якщо хтось бажає бути офтальмологом, то, знову ж таки, це треба деталізовано це око вивчати для того, щоб розуміти, що є таке, наприклад, дно, оце зображення дна зорового, це зоровий диск тут показаний, тобто це місце там, де буде виходити, починатися зоровий нерв, але це ні в якому разі не та точка, куди попадає ця концентрація світлових промінів. От, знову ж таки, схематично показано оптичний зоровий диск. Ось там і велика кількість судин відходить тої від тієї ділянки, але є таке поняття, як фовеа централіс в макуля лютеа, і ось це саме точка, яка, знову ж таки, функціонально дуже важлива. От її можна бачити, наприклад, праве око. Чому це праве око, як ви думаєте? Тому що йде перехрест зорових нервів, і зоровий нерв розташований ближче до середини.
От, це повинно підкреслювати і ця фовея централіс, так? От, якщо говорити про флюоресцентну ангіограму судин-сітківки, знову ж таки, це центральна ямка, це стрілочкою показана жовта пляма. Тобто це, відповідно, жовта пляма – це місце, де буде починатися зоровий нерв. І якщо повернутися знову ж таки на ось це зображення, то якщо ви бачите ось таку картинку, там, де жовта пляма, це буде присередньо розташовано. Тобто ви можете таким чином, якщо знати, де верх, де низ, або ж картинка спереду, і вона, як кажуть, зображує праве око. В свою чергу, дуже важливе поняття в сітківці – це поняття колбочки-палочки, так? Це такі структури, які мають певну таку форму, і вони, в свою чергу, ось ви бачите, да? Вони будуть сприяти тому, що людина може бачити, наприклад, кольорове або чорно-біле зображення в тому числі. Якщо говорити про палочки і колбочки, як фоторецепторні клітини, то є основні типи колбочок. Вони чутливі до променів синього кольору, до променів зеленого кольору і до променів червоного кольору. Ну, якщо відверто, то це один із варіантів, яким чому три кольори, наприклад, трьохтомний підручник. Тому що для того, щоб підкреслити, тільки подолавши інформацію із трьох томів, перший зеленого, синього – це третій, і червоного – другий, так? Можна повноцінно в деякій мірі розуміти будову тіла людини. Якщо говорити про рецептори сітківки, які утворюють мозаїку, яка складається з паличок, це сірим кольором показані, бачите, палички, їх не так багато, вони набагато менше. Та трьох видів колбочок, тобто, якщо дана схема відображає ділянку сітківки в декілька градусах від центральної ямки, де колбочок більше, ніж паличок. Ну і я хотів би, щоб ви зараз в чат написали, можна в особисте повідомлення, яку цифру ви бачите на цьому зображенні. Шістнадцять, правильно. Тобто це той формат, коли людина може відсортувати, як кажуть, ті картинки. Не кожному це давно, зразу кажу, але це дуже такий тест важливий для аналізу, в тому числі, зору. Тобто не тільки коли людина бачить предмет або бачить літеру на дошці, яку показує йому лікар різного розміру, але і кольор сприйняття, воно також є важливим для розуміння функції ока. Якщо говорити про зоровий шлях, то тут вже дуже важливо розуміти, що є центральне поле зору і бічні поля зору. Ці центральні бічні поля зору, вони відповідно будуть частково перехрещені, перехрещуватись будуть поля зору в зоровому перехресті. Далі важливий такий нюанс – є підкіркові центри зору. Ось це ділянка середнього мозку і кірковий кінець зорового аналізатора. Тобто для того, щоб ось таке зображення, в кінці кінців зрозумів мозок, що воно саме так розташовано і є там два предмети, ви бачите, є певні такі елементи, тобто є певні точки, на яких можна сказати, що з однієї сторони, як ви бачите, справа, і зліва, тобто ця картинка буде поділятися на дві. І в кінці кінців, коли це проаналізувати за допомогою правої і лівої, відповідно, частин зорового аналізатора, в кінці зображується ось такий малюнок. Тобто це схематично дуже важливо для того, щоб розуміти, що не так все просто. І це дійсно працює як дзеркальний фотоапарат, камера.
Що говорити про що ж там перехрещується, ось ви бачите, так? Тобто є таке поняття, як сітківка, на ній буде, вона буде проходити і в зоровому хіазма оптикус, зорове перехрестя будуть перехрещуватися ці центральні поля, бічні поля, ви бачите, перехреста не відбувається. Є бічне колінчасте тіло, це середній мозок. Відповідно, є зорова променистість, це радіація оптика, яка закінчується в зоровій зоні кори, це буде відповідно частка потилична. Ось. Ну, а сам зоровий нерв, він проходить через зоровий канал, і там є певні такі структури, і цей зоровий канал, дуже важливо, що там, крім того, знаходиться велика кількість судин, от, в тому числі і артерія офтальмія, яка проходить, от, попадає в очну ямку, от, і саме, ну, якщо говорити про поля зору, ліва частина і права частина, ви бачите, так? Тобто є відповідно зорове перехрестя, от є бічні колінчасті тіла, це підкіркові центри зору, і кірковий кінець, кірковий зоровий центр відповідно в ділянці острогової борозни. Тепер хочеться спитати, чим же підкірковий центр відрізняється від кіркового центру, і що таке ці бічні колінчасті тіла? Ну, це той формат, коли можна привести такий приклад. Людина дивиться вперед, збоку спрацьовує, наприклад, спалах фотовспишки. Людина відразу повертає співдружню голову та очі для того, щоб подивитись, чи це є не небезпечним для неї. Тобто дуже швидко спрацьовує на рівні колінчастих тіл такий умовний рефлекс для того, щоб це зробити. Але якщо людина точно знає, що вона отримує, вона буде дивитись, наприклад, на монітор, а збоку спрацює спишка, але вона знає, що це буде відбуватися прямо зараз, вона може тільки моргнути, завдяки там, образно кажучи, підкірковим центром зору, але не повертає голову, тому що голову і очі на цей на це світло, тому що вона знає, що це їй буде, ну, як кажуть, не буде небезпеки представляти. От, таким чином ще будете розглядати, і будемо про це з вами говорити. Щодо основних різновидів аномалій кольорного сприйняття. Це протанопія, червоно-сліпі, немає червоного кольору, синьо-голубі промені здаються безкольорними. Дейтеранопія – це зелено-сліпі, не відрізняють зелених кольорів від темно-червоних і голубих. Тританопія – фіолетово-сліпі, не сприймають промені синього і фіолетового кольору. Ну і є таке поняття як ахромазія. Ахромазія – це вже повна кольорна і всі сліпота, і всі предмети видно лише в різних відтінках сірого. Ну, але ті ж відтінки сірого, вони досить такі допомагають для того, щоб розуміти, як, ну, що від чого відрізняється. Так? Ну і до вад розвитку очного яблука, самого очного яблука, так? Є таке поняття як астигматизм, це неправильне формування кривини рогівки та кришталика. При цьому зображення викривлене або воно проєктується у вигляді лінії, а не точки. Є таке поняття як короткозорість і далекозорість. Короткозорість – подовження очного яблука в передньо-задньому напрямку, а далекозорість – скорочення очного яблука в передньо-задньому напрямку. Щодо помутніння самого кришталика, так, це перешкоджання проходження світлового пучка. Тобто помутніння кришталика, ну і є таке поняття як заміна кришталика, ось для того, щоб цей світловий пучок міг проходити через нього. Щодо глаукоми, це недорозвинутість венозного синуса, відповідно білкової оболонки ока та простору райдушкового рогівкового кута, що супроводжується підвищенням внутрішнього очного тиску, який призводить до атрофії світлочутливих і нервових елементів сітківки. От. Ну і є таке поняття як альбінос, це відсутність пігменту в судинній оболонці. От. В свою чергу, якщо ми згадали вже про те, що є
око та структури утворів, до структури утворів відносяться і м'язи. І ось тут показано, що один із м'язів ока, який буде проходити через такий от блок, який знаходиться біля верхньої, відповідно, верхньої дуги очної ямки, так? Ось. То цей, відповідно, м'яз, верхній косий м'яз, іннервується, як варіант, ну, завдяки тому, що через блок проходить, блоковим нервом, нервус трохлеаріс. Ну і всі ці м'язи, вони мають два косих і чотири прямих, вони мають різний напрям рухів, який дуже важливо розуміти для того, щоб повноцінно, наприклад, діагностувати порушення іннервації, відповідно, порушення певних черепних нервів. Ось це показано дно очної ямки або орбіти, так? Це зоровий нерв, це, відповідно, відрізані м'язи, і тут велика кількість нервів, які будуть там проходити. Ну і якщо говорити про верхню очну ямкову щілину і нижню, то там також проходять певна кількість судин та нервів. Якщо до структур утворів також відносяться і м'язи окружності ока, які будуть формувати фактично передню стінку, це мускулюс орбікулярис окулі, от мускулюс леватор пальпебра суперіоріс, який при відкритті можна дійти до так званої очноямкової перегородки, яка буде знаходитися всередині. Ну і тут ще додатково сльозовий мішок показаний, сльозовий мішок, куди попадає сльоза. Ну ось це такий препарат намальований, в якому збережені і очні яблука, і зоровий нерв. Сам зоровий нерв, як правий, так і лівий, має чотири частини. Це внутрішньоочну, внутрішньоочноямкову, тобто та частина, яка знаходиться в очній ямці. Далі частина, яка знаходиться в самому каналі зоровому, і внутрішньочерепна. Внутрішньочерепна, яка вже доходить до зорового перехрестя. От, ну, знову ж таки, дуже такий важливий момент, що ось це зорове перехрестя знаходиться біля ділянки, ось тут показують туберцинереум, ну і тут буде приєднання до самого іпофіза, тут буде знаходитись турецьке сідло. Тобто тут важливий момент може бути, як кажуть, нормальна функція зорових нервів, а в іншому форматі може щось перетискати. Це аневризма якоїсь судини, збільшення стончення стінки аневризма і наслідок цього притиснення певної ділянки. Або ж аденома гіпофіза, тобто гіпофіз збільшує і починає тиснути на зорове перехрестя. Тобто не тільки порушення самих зорових шляхів може призвести до порушення функції самого ока. Ну і знову ж таки, сам цей зоровий нерв, ось тут показано декілька варіантів під, наприклад, світловим мікроскопом схематично, так? Ось ви бачите, така більш кольорова картинка. Ну і в цьому зоровому нерві, крім того, ще знаходиться центральна артерія сітківки для того, щоб кровопостачати в тому числі. І дуже велика потужна кількість кровоносних судин, вона також є досить таки важливою. Не менш важлива функція, як ми вже з самого початку говорили, це робота самої сльозової залози. Ось знову ж таки праве око, сльозова залоза знаходиться в ділянці фосса глянделе лакрималіс на верхній стінці очної ямки. В свою чергу сльоза виробляється постійно. Навіть якщо людина спить, сльоза постійно виробляється. Найкращий варіант, якщо людина довгий час концентрує певну увагу зорового аналізатора, щоб людина ще і підморгувала, мається на увазі, закривала, відкривала очі, для того, щоб додатково зволожувати очне, зовнішню поверхню очного яблука. Сльоза омиває око зверху вниз із бічного кута ока до присереднього, куди попадає в подальшому в певні структури, відповідно,
для збирання сльози і ось відпрепарований, так, гляндулу лакрималіс біля верхньої стінки очної ямки. Далі сльоза попадає відповідно, як ви бачите, від самої сльозової залози в ріус лакрималіс, лякус лакрималіс, папілля сосочок, так, каналікулюс, канальці сльозові, далі ампула, каналікулі лакрималіс, сакус лакрималіс, дуктус наза лакрималіс і конха назі інферіор. Тобто цей каналіс наза лакрималіс на присередній стінці очної ямки, це поєднання очної ямки, відповідно, проведення сльози до конха назаліс інферіор, ну і величезна кількість сльози, це відра впродовж життя виділяється. Ну, як варіант, ось таке око ви можете знову ж таки взяти і відпрепарувати це око, наприклад, на ринку, так, там, де продають, наприклад, внутрішні органи тварин, наприклад, око корови або око коня, можна взяти, відпрепарувати як варіант додаткового дослідження. Тобто це використовується досить часто для того, щоб взяти скальпель і подивитися, які ж внутрішні структури, і додатково зрозуміти. Крім того, звичайно, дуже досить таки потужний орган слуху та рівноваги. Підкреслю, орган слуху і рівноваги – це не одне і те ж саме, що орган слуху тільки, так? Ось орган слуху і рівноваги – це те, що характеризує певні такі моменти, коли ви можете чути, слухати і розуміти. Ну, ми ще до цього повернемось. Значить, якщо говорити про вухо, то є зовнішнє вухо, середнє вухо і внутрішнє вухо. Ну, якщо говорити про вушну раковину, то тут характерні такі структури, як завиток, протизавиток, так? Ніжки протизавика, човен, вушна сама раковина, яка буде мати зовнішній слуховий прохід, є козелок, протикозелок, ну і вушна часточка. Вушна часточка, яку, наприклад, певна кількість людей пробуває для того, щоб ще приносити там прикраси. Особливість та, що це зовнішнє вухо, воно динамічно змінюється з віком, воно приймає певну характеристику, в тому числі і в похилому віці, але під шкірою цього зовнішнього вуха є певна кількість хрящів та м'язів. Musculus auricularis anterior, superior і posterior, так? Ці м'язи характеризуються тим, що вони рудиментарні, тобто є люди, в яких вони відсутні, і відповідно, а є інші люди, які досить таки активно можуть фактично рухати вухами, але це, ну, такого критичного значення фактично немає у людини. Ну, крім того, ви бачите, тут велика кількість, знову ж таки, і на зовнішньому вусі біля входу в слуховий прохід, перепрошую, знаходиться велика кількість так само і залоз. Ну, якщо говорити про пошаровість до кістки, знову ж таки, структури, які знаходяться біля самого вуха, от, це досить таки певна характеристика з великою кількістю ІС-1, в тому числі в цій ділянці, для забезпечення кровообігу. Ну і знову ж таки, якщо говорити, що є таке поняття, це зовнішнє вухо, далі за мембраною буде з'єднуватись із середнім вухом. То от якраз таки є таке поняття, як слухова труба. От ви бачите, різниця поєднання слухової труби, проекція, наприклад, у дитини і у дорослої людини, але слухова труба, вона в свою чергу контактує із ділянкою відповідно
носоглотки для того, щоб вирівнювати тиск. Це має велике практичне значення. От, вирівнювати тиск, відповідно, в ділянці середнього вуха. Ось, ну, схематично на цій ділянці показано зовнішній слуховий прохід. Відповідно, три кісточки, молоточок, квадилки, стрімінце. Це тих три кісточки найменших в тілі людини, найменше це стрімінце, ось, які знаходяться в барабані порожнині. Ну і тут видно, що слухова труба – це якраз та частина, яка буде поєднана з носоглоткою. Ну, є багато таких абстракцій, які показують, що відбувається, як кажуть, ділянці слухового проходу. Ось, можливо, хтось із вас також це зобразить. Ну, знову ж таки, барабанна перетинка – це та ділянка, куди буде, як ви бачите, приєднуватись одна із кісточок, відповідно, молоточок, так, із трьох слухових кісточок, а це найменша кісточка ось такого розміру. Це єдині кістки в тілі людини, які не змінюються після народження безпосередньо. Також розміри у новонародженого і у дитини одночасно. Ну, ось ще одна така, такий малюнок, який дуже важливий, наприклад, в топографічній анатомії при різних травмах, вогнепальних пораненнях, де знаходиться, наприклад, в проєкції лицевої норми, і, наприклад, і внутрішнє вухо, і завитка, і, відповідно, півколові канали. Якщо говорити про відчуття самого звуку, то це буде в завиці відбуватись. Якщо говорити про півколові канали, то це буде вже вестибулярний апарат. Відповідно, тут будуть рецептори, які будуть змінюватись внаслідок того, що там в середині є коливання, відповідно, ендолімфи. Ну, і якщо говорити про ось цей завиток, так, то в ділянці верхівки цього завитка, тобто на кінці, є таке поняття як гелікотрема. Як її зобразити і зрозуміти, що це таке? Ось тут показано оця ділянка гелікотреми, це розкручена ця завитка, і ви бачите, що внаслідок попадання і коливання, відповідно, барабанної перетинки через суглоби будуть переливатися імпульс до, відповідно, стремінця. От, і це буде призводити до коливання, відповідно, перилімфи. Ось ці всі коливання мають певну частоту, яку може сприймати людина, ви бачите, від 500 Гц до 20 тисяч Гц. Ось, ну і знову ж таки важливий такий момент, що в отолітовий такий апарат є. От є таке поняття, як отоліти, це відповідно, ось тут частково вони показані, є волоски рецепторних клітин, а отоліти це на мембрані, ось такій желеподібній мембрані, розташовані ось такі от отоліти, які будуть реагувати на різні зміщення. От, і відповідно проводити нервовий імпульс. Ну, як я вже підкреслював, сама будова вушної раковини має велике практичне значення. З зовнішнього формату є мікро вухо, може бути трошки більшого. Все це залежить від, знову ж таки, ембріонального періоду, в якому можливі впливи на різні етап розвитку вуха. У мене одне питання. Що дозволяє вам спілкуватися зі мною, відповідати на питання? Можете сказати? Тобто, яким чином ви чуєте мову? Люди спілкуються, запам'ятайте, за допомогою мови, але відтворювати її можна, якщо мову чути, сприймати, розуміти і відтворювати. Всі дані дії можна пов'язати лише за одною функцією, якщо людина чує. Тобто я хотів би, щоб ви мене не тільки слухали, а ви мене і чули. От, але перш за все, ви запитували в мене різні питання для того, щоб мати певні відповіді.
Я вам дуже всім дякую і чекаю на електронну адресу вашого зворотнього зв'язку.